Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про «Gender and Camp Дніпро-2024» – цікаву подію для освітянської спільноти Дніпра. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії – мисткиня, арт-терапевтка, спікерка події Сандра Береза. Вітаю вас. Добрий день. Пані Сандро, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за подія «Gender and Camp Дніпро-2024» і що очікує на дніпрян? Цього року ця подія відбудеться 16-17 лютого. Це програма, яку ми проводимо вже не один рік, але цього року це називається «Інтеграція жінок і дітей в ВПО в громади». Угу. Це така нагальна тема наразі. Так. І як це все буде відбуватися? Яка програма? Наскільки розрахований цей захід? В нас буде перший день, 16 лютого, відбудеться. Це цілий день. Ми будемо в великому приміщенні, кілька залів буде, для того, щоб була можливість людей обирати своїх спікерів, з якими вони хочуть, яких вони хочуть послухати. Перший день буде офлайн, тобто люди будуть наживо приходити, близько 120 заявок наразі освітянок, які прийдуть. І там схема така, що спочатку йде такий невеличкий відео... Відеоряд? Да, відеопривітання. Це відеопривітання, ага. Да, від спікерок, які будуть щось своє казати, і люди обирають, до кого вони підуть. Ага. Вони можуть обрати тему, типу, наприклад, на один час три спікерки, і люди обирають, куди вони, де їм найбільше цікаво. І так буде відбуватися цілий день, звичайно, там кофі-брейки і все таке. Серед спікерок десь близько... От я вам зараз не скажу, скільки на спікерок. Понад 10, менше 10. Більше 10. Більше 10, так. Експерти, які по різній сфері будуть розкривати цю тему інтеграції саме жінок, так? От які у них, можливо, підтема, або яка кожна за яку тему, особисто ви за яку тему відповідатимете? Я відповідатиму за свою тему, яка називається «Як не здуріти з дітьми в бомбосховищі». О, розкажіть, будь ласка, детальніше, як? Заінтригуйте, щоб дійсно вас обрали тоді. Так, це основне, що зараз відбувається. Так. Спочатку ми жили з ковідом. Дуже нагально і актуально. То, типу, чим зайняти дітей, бо люди були не готові. Ми віддавали дітей і все. І були ізольовані від цього. Тепер, так, тепер про бомбосховище. Окрім того, що нам треба їх розважати, дітей, ну, умовно, да? Типу, спілкуватися з ними так, як вони це вміють, це через ігри, які б вони ні були діти, там, маленькі або підлітки, все одно вони спілкуються діти. Більше через ігри. Так. Нам ще треба дати їм відчуття спокою, відчуття зацікавленості взагалі, про що і навіщо їм це. Оце теж важливий момент, це займаюся, я і займаюся психологіні, в першу чергу. Там багато є... рекомендації, навіть стосовно ігор, які можна давати дітям, які не можна, навіть теми, навіть сюжети, які ми проробляємо. І, звичайно, в мене буде дуже багато саме практичних, про що ми і як ми, про тілесність, як дійсно зайняти дітей і не загубити себе при цьому. Бо дійсно освітянам це наразі дуже необхідно, і у них кожен урок може проходити дійсно в бомбосховищі, а то й всі уроки, іноді, коли затяжні тривоги. Пані Сандро, ви зазначили, що вже надійшло 120 заявок, чи можуть люди ще долучатися і реєструватися на цей захід? Зараз ні, тому що вже закрито сформовані списки, так. Ми будемо проводити це в приміщенні, де є бомбосховище, там... пропускна система, ми не можемо просто прийняти людей, в нас є прямо по списку, ми будемо всіх перевіряти. Це освітянки всі Дніпропетровщини чи тільки міста Дніпро будуть брати участь? Дніпропетровської області. Дніпропетровської області. Да. От для чого такі заходи, на вашу думку, от в чому їх важливість, актуальність і затребуваність нині? В нас, так як Дніпро стало таким гуманітарним хабом, як ми знаємо, дуже багато внутрішньо переміщених дітей і жінок, яким необхідна саме підтримка, навіть інформаційна підтримка. Що ми робимо? Як інтегруватися в громаду? До кого звертатися? Дуже багато буде порад, саме юридичних порад, бо у нас є юристки, які будуть з нами давати свої
спічі і рекомендації покроково, що ми робимо? Садочки, школи, державні установи. Куди звертатися? Бо люди переміщуються, навіть в рамках держави все одно це є великий стрес і велика проблема, до кого нам йти. Дійсно затребувано, так. А от ви як мисткиня, арт-терапевтка, чи будете там малювати щось руками, створювати щось, да? Займатися саме за освітянами? Розкажіть, будь ласка, детальніше. Да, тому що в будь-якому випадку найперша терапія – це щось створене своїми руками. Це перше, що ми, про що ми можемо, донести. Так. А далі, як на мене, то все ж таки ігри і спілкування в бомбосховищі – це перш за все, це треба звернути увагу на тілесність. Перше, це повернути собі тілесність. Типу, так. Де я, що з моїм диханням, де я взагалі в просторі. Тому що діти повинні відчувати спокійну людину, яка їх веде. Так. Пані Сандро, чи безкоштовна участь в цьому заході? Як от на нього могли потрапити? Можливо, якісь їм анонси розсилали, чи якісь запрошення були? І чи можлива онлайн-участь? От, стосовно онлайн-участі, звичайно, в нас 16-го, я казала, що з 16-го в нас буде офлайн-зустріч, а 17-го буде онлайн. І всі ці спікерки, не всі, декілька тих, які будуть 16-го, а 17-го можуть бути, там будуть інші спікерки, які будуть з іншими темами, і можна долучатися, звичайно, онлайн. От в попередні роки ви зазначили, що це вже в 6-те, так? Здається, відбувається, так? Да. Так, це в 6-те відбувається така подія. От цікаво, чи досягали цієї от мети, яка була поставлена перед цим заходом, перед учасниками? Те, що це відбувається вже в 6-те, це традиція, так, да, можна, ну, сказати. Да, так. Це традиція, але це такий маячок про те, що це необхідно, це затребувано і це дає свої результати. І я дуже рада, що це відбувається з року в рік, це формується, це збільшується, і люди дізнаються про це, і йде якась така комунікація. Так, дякую вам. У нашій студії сьогодні присутня Ганна Мягких, це голова гендерного клубу «Дніпро». Будь ласка, розкажіть, можливо, додайте так, не в мікрофон з місця, додайте, що, які ще спікери будуть на заході і яка основна ціль цього заходу. Вітаю всіх. Я хочу додати, що у нас кожного разу цікавезні спікерки, і цього разу також. Для тих, хто цікавиться гендерною тематикою або може долучитися вперше, ми хочемо зазначити, що це саме провідні фахівчині. Пані і психологи, і психологині, і соціологині. Тобто дуже поважне таке представництво буде. Ми запрошуємо всіх. У нас, крім того, що 17-го можна долучитися в необмеженій кількості онлайн, також буде відбуватися відеозапис доповідей, які будуть 16-го офлайн. Ви також їх можете переглянути. Тому запрошуємо на нашу сторінку в Фейсбуці, на наш YouTube-канал. Там все буде викладатися, все можна подивитися. Будемо вам дуже раді. А також те, що цей захід вже 6-й відбувається, ми дуже раді, що ті наші партнери, які з нами були і в першого разу, вони всі з нами залишилися. Це для нас такий знак якості. А також кожного року додаються нові партнери, і ми всім дуже вдячні. Це і фонд Бьолю, і фонд «За дітей». Дуже поважні такі наші партнери, всі їх знають. Для освітян, от саме місія для освітян, які відгуки ви від них очікуєте, от що вони хочуть отримати від цього заходу і, можливо, в попередні рази, які від освітян чули відгуки? Відгуки завжди прекрасні, всі нам пишуть і запитують, чи буде цього року, ми чекаємо, ми ждемо. І я хочу сказати, що наш захід дуже практичного спрямування. Кожного разу ми обираємо якусь певну магістральну тему в гендерній тематиці. Цього року це важлива тема – інтеграція жінок ВПО з дітьми в приймаючі громади. У нас є така ідея, до якої погодилось підключитися освітянство. До речі, це не тільки школи, але й університети. Будь ласка, запрошуємо коледжі, будемо дуже раді. Тобто, ми розробили алгоритм
допомоги жінкам ВПО щодо інтеграції. На заході будуть модеровані дискусії, на яких цей алгоритм буде допрацьовано і розміщено в освітніх закладах нашого з вами регіону. Тобто школи стануть таким провідником, інформаційним партнером для того, щоб жінкам було краще зорієнтуватися, куди іде у відповідній громаді звернутися. А також ми просимо освітянство, вони погоджуються довести цю інформацію до відома у своїх телеграм-чатах шкільних, на класних годинах, для того, щоб інформацію отримали якомога більше осіб. І ми бачимо, що наша система освіти може в цьому сприяти. Дякую вам. Пані Сандро, от тему таку так заходу цього зазначили, інтеграція жінок ВПО з дітьми у приймаючі громади. А які ви можете, от як учасниця цього заходу, виокремити саме проблеми, які постають перед жінками, перед дітьми під час інтеграції громади? Ми знаємо, що вже майже більш 2 роки війна, так, і проблем багато. От що за чим у них виникає і як це долати? Перше, з чим стикається жінка, коли переміщується в інше місто, куди віддати дітей? Так. Школи, садочки, повинна бути комунікація з цими освітніми закладами. Далі, стосовно виплат, стосовно матеріальних якихось питань, стосовно того… Соціальні, так, моменти, аспекти. Соціальні аспекти, так. Аспекти логістики, аспекти, наприклад, юридичні моменти якісь, які їм треба вирішувати. І по цьому буде повний алгоритм. Тобто над цими проблемами дійсно треба працювати і надавати цьому більшого значення. Да, окрім того, що в них вони стресують через те, що вони опинилися в іншому середовищі, їм треба дати допомогу. Ми люди, які перебувають тмути, які можуть надати їм допомогу, дати їм чіткий алгоритм і сказати, що все в порядку, що ми тут є і до нас можна звернутися. Ну, ми знаємо, що ви не вперше працюєте з жінками, внутрішньо переміщеними особами. От які вони ситуації описують? З чим їм, наприклад, найважче буває? Зорієнтуватися. Це по-перше. Зібратися. От зібрати себе, щоб навіть вирішити. Вони навіть можуть і знати, як це вирішити, але зібрати себе докупи і піти та вирішувати, розуміючи, що буде якийсь супротив, що люди, до яких вони звертаються, теж не дуже готові. Наше питання в тому, щоб і підготувати і жінок, що їм треба зробити, і надати їм допомогу, і підготувати людей, які будуть приймати, які будуть надавати допомогу вже на місцях. Очікування, які від цього заходу, яких цілей хочете досягти, от що в результаті може бути? Я хочу, щоб була більше і взагалі всі наші люди, які будуть приймати участь, щоб була більша згуртованість, щоб ми розуміли один одного, щоб була більше ясність середовища, щоб була відкритість, щоб ми розуміли, що ми можемо звернутися до цих людей і бути всі разом заради спільної мети. Так, от ваша саме тематика, як не здуріти в бомбосховищі, так, вона дійсно дуже актуальна. У нашій студії сьогодні присутні також журналісти. Будь ласка, до спікерки ваше запитання, представтесь. Доброго дня, Максим Забуга. Підкажіть, будь ласка, який, скажімо так, фідбек ви очікуєте після проведення заходу? Ну, це надихаюча подія, це просвітницька подія, скажімо, на який більший вихлоп буде? Дякую. Освітницька подія і надихаюча подія. Це не може бути окремо. Ми не можемо дати людям інформацію, і вони пішли додому, і типу сидять цю інформацію, нічого не роблять. Вони повинні відчути, що вони не самі тут. Що в них є люди, до яких можна звернутися, і в них є інформація. Інформація дуже полегшує життя. Навіть коли вони отримали цю інформацію і завтра не пішли вирішувати проблему, вони знають, що вона в них є. Знову ж таки, якщо дозволите, чи планується формувати, можливо, якесь ком'юніті, чи якісь, скажімо так, групи для того, щоб підтримати шановних переселенців, які, знову ж таки, працюють в освітянській галузі, працюють з дітьми? Може, є такі плани? Так, да, обов'язково, обов'язково. Це, як на мене, це основне, про що ми тут. Про створення безпечного середовища, через яке далі ми можемо спілкуватися. Звичайно, щоб це було безпечно і інформативно. Чи буде цей захід надалі традиційним із року в рік, а можливо, і розширюватиметься по всіх куточках України? Обов'язково, бо це такий захід, який
і надихаючий, і інформативний, і це про майбутнє. Про те, як хотілося б взагалі формувати комунікацію між всіма системами. І задати цей вектор – це дуже важливо. Так, дякую. Тоді наостанок анонсуйте, де, коли, у котрі відбудеться Gender and Camp Дніпро 2024 і як учасники можуть долучитись онлайн. 16-го у нас офлайн, а 17-го в нас буде онлайн-зустріч з 8-ї ранку. Як долучитися, це можна буде на Фейсбук нашому каналі. Буде є інформація. Посилання для реєстрації, да. Так ми його додамо також в нашу статтю. І там можна буде подивитися конкретно, на яку тему люди хочуть прийти і долучитися в будь-який тобто момент. Тобто обрати ще тему, да, можна. Да, так, да. Вони розуміли. Можуть обрати. Дякуємо, бажаємо успішної реалізації цього заходу і дійсно досягання цієї мети, яку поставили перед собою. Нагадую, ми сьогодні говорили про Gender and Camp Дніпро 2024 – цікаву подію для освітянської спільноти Дніпра. У гостях нашої студії була мисткиня, арт-терапевтка, спікерка події Сандра Береза. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий та читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.